Щоби кухарем стати, хлоп'ята, треба знати безмежно багато, мати досвід і смак безперечно, і до того ж згадати доречно. Щоб смачні вас виходили страви, треба знати всі трави і приправи, і хоч раз потримати в руці різні прянощі і корінці. Вміло різати і шинкувати. Розуміти, як все сервувати. Сільвупле. Всі властивості знати плити. І продуктів запас зберегти. Та ви хоч уявляєте, що таке створити фірмову страву? Mm-mm.